Телеекспрес триває, як ми вже обіцяли вам, на нас вже чекає гостя. Це Наталя Заболотна, генеральний директор мистецького арсеналу. Доброго дня. Отже, 5 лютого в мистецькому арсеналі відкрився міжмузейний арт-проект «Вікна». Що це за проект і що, власне, говорить за себе назва «Міжмузейний»? Що це таке? Це чудовий, вимріяний нашою командою проєкт, пов'язаний з народно-прикладним мистецтвом. Він об'єднав три потужних музеї. Це музей народної архітектури та побуту Пирогово, більш відомий нам усім, Національний музей декоративно-прикладного мистецтва і музей Івана Гончара. Зараз у просторі мистецького арсеналу представлена розкішна колекція самобутніх українських строїв. Це близько 150 комплектів, які вражають навіть тончайшим візерунком. Це фактично те, що говорять, витканий малюнок, рисунок нашої нації червоними і чорними нитками. Все це в оточенні вікон. Це проєкт авторський, кураторський проєкт відомого українського музейника і художника Петра Гончара, який також був ним виношений близько 10 років. Він знімав вікна у різних регіонах, в селах по всій Україні. Це колекція, яку потрібно бачити, вона вражає своєю самобутністю, масштабністю. Це проєкт надзвичайно вишуканий і в той же час стриманий. Це проєкт, який представляє такий образ наших людей. І чому саме вікна? І що може додати прочитання цих вікон в просторі мистецького арсеналу? Знаєте, вікно – це завжди таке спілкування з простором, це такий своєрідний малафон, це контакт між поколіннями, між людьми. Завжди перед вікном мріяли, дивилися вдалину, очікуючи своїх найдорожчих людей. Зараз також, як і завжди, 200-150 років тому, сьогодні тисячі матерів дивляться у вікна, очікуючи з фронту своїх рідних синів і хочуть дочекатися їх здоровими, щасливими і, найголовніше, живими. Цей проєкт настільки несподіваний, він настільки вражає і тих, хто любить і цінує виключно сучасне мистецтво. Він відкриває нові горизонти сприйняття мистецтва як такого. Він вражає тих, хто ніколи не думав, що декоративно-прикладне мистецтво – це щось, знаєте, не просто шаровари, це найвишуканіший сегмент, який був народжений нашою нацією. Вражає взагалі цей рисунок цих строїв, які фактично це одяг, який робився щоденно, створювався нашими жінками в темні вечори, коли не було ні електрики, ні лампочок, це все робилося при свічках, але це найтончайша, дивовижна робота, наповнена надзвичайно глибокими, глибинними символами, в ній дуже багато посилів. Через призму цієї колекції вікон і цих строїв потрібно замислитися. Тобто це все, що спонукає до рефлексії. Що ми завтра побачимо за нашими вікнами? Ми побачимо нашу країну, яка може і має шанс перетворитися на таку середньовічну руїну, чи ми побачимо прогресивну, красиву, сповнену надій і головне дій країну, яку буде поважати світ. Ви знаєте, що мистецький арсенал останній фактично рік працював з не лише в культурному, мистецькому плані. Ми – та інституція, яка на цей рік перетворилася ще й на велику соціальну платформу. Наприклад, 5 лютого, коли відкрився проєкт «Вікна», вже в ніч з 5 на 6 з мистецького арсеналу вирушив в далеку путь третій теплий караван, який повіз до бійців на передову 300 комплектів теплого одягу, чобіт, термобілизни, шкарпеток. Він повіз також мешканцям Маріуполя, тим, хто постраждали від цього жорстокого і несподіваного
несподіваного втручання військового. Це взагалі це, от оце і є середньовіччя, ці повадки середньовіччя. В лікарнях зараз там знаходиться 100 людей, серед них 9 дітлахів, які постраждали від обстрілу, є пораненими. І ми передали туди подарунки від відвідувачів мистецького арсеналу, від меценатів. І я хочу, користуючись нагодою, закликати усіх, кому не байдуже мистецтво, не байдуже здоров'я і доля наших людей, головне, не байдуже доля нашої країни. До нас активно поступає така команда СОС, приймає не те, що заявки. До нас приходять люди, наприклад, 5 числа до нас прийшов військовий, який щойно випустився із київського шпиталя і говорить: ви замисліться, будь ласка, просто якщо щось можете зробити, то зробіть. Зараз сотні поранених майже щоденно поступає у єдину лікарню в Артемівську, оскільки в Дебальцево і Світлодарську були розбомблені лікарні, то якраз Артемівська невелика лікарня є головним пунктом приймання для поранених. Каже, я через усю Україну з Артемівська до Києва в швидкій допомозі їхав оголеним. Військових, яких там, які є поранені, звісно, все це від крові знімається їхній одяг, їх, каже, навіть немає що завернути, їх немає чим вкрити. То до нас велике прохання. На наступному тижні з мистецького арсеналу якраз в бік Дебальцево вирушає чергова партія допомоги від наших співробітників. І в рамках акції, оголошеної пані Мариною Порошенко «З теплом у серці», допомагають усі, хто приходять на виставку. Ми закликаємо, є така проблема. Не вистачає теплих халатів для поранених військових, не вистачає чогось теплого, якихось шаликів. Будь ласка, приносьте термопанчохи, термошкарпетки, піжами для наших військових. Ця лікарня дуже просить, там великий дефіцит в такій легкому взуті великих розмірів, 44-45 розмірів. Давайте не дамо померти від холоду тим, хто вижив від важких ран. Ми також закликаємо, дуже страшна ситуація, до нас сьогодні щойно зранку поступив лист від Добропілля. Ми готуємо також відправку в рамках теплого каравану допомогу дітям в Добропілля. Там будинок сиротинець на 50 дітей. Ми вже їх укомплектували, зібрали теплий одяг. Але велика потреба. І до нас звернувся такий Добропільський молодіжний центр «Добро». В Добропіллі і Добропільському районі 64 тисячі мешканців, 8 тисяч переселенців. Там зареєстровано фактично 900 немовлят, яким до року, яким немає що їсти. Там великі проблеми з водою, там кормлять їх, фактично годують солдатською кашею. Велике прохання від усіх, якщо ви приходите в арсенал на виставку, захопіть упаковки памперсів і дитячого харчування. Просять харчування малятко і щось таке, яке подібно на цей вид вітчизняного виробника. Також просять багато теплих речей, велика потреба. Ви щойно говорили про проблеми з опаленням в країні. Там не вистачає, я не знаю, це начебто не тема мистецтва, але це місто і цей район замерзають. Там не вистачає, здається, 300 якихось тисяч тонн вугілля. Я думаю, що, будучи десь там поряд, нам потрібно усім замислитися, потрібно створювати якийсь антикризовий штаб. Ми начебто тут всі, і війна виглядає якимось сюрреалізмом. Але зараз страшенна потреба. До нас також приходять бізнесмени, які надали офісні приміщення по 2-5 тисяч квадратних метрів, де вже по півроку мешкають переселенці з родинами. Вони у відчаї, вони не знають, що робити з цими людьми, але ж адже вони не є тими олігархами, які можуть їх утримувати щоденно. Там по 300, по 500 сімей живе, у яких також малолітні діти. Тобто, резюмуючи це, я усіх шанобливо і щиро запрошую, територія мистецтва зігріє ваші душі. Це найкращий антидепресант сьогодні в цей важкий період. Приходьте родинами, приходьте з дітлахами. Ви побачите цей історичний зріз, ви побачите ці строї, які
наші пращури робили своїми руками, і жодні сучасні технології, я говорю, що маючи наймодерніші технології в архітектурі, досягнення в дизайні, в текстилі, ніхто не перевершив за цей час і нічого кращого не побудував, аніж Софія Київська. Так само, дивлячись на ці унікальні строї з наших українських музеїв, ти розумієш, що ми скочуємося до якогось, щось дуже дешево ми живемо, задешево за своїми міркуваннями, уподобаннями. Дуже хочеться, щоб дуже високими були наші думки, і добро має бути активним, воно має сьогодні бути з кулаками. Потрібно допомогти тим і не дати зневіритися тим людям в нашій країні, адже вони її не полюблять більше, якщо ми, громадяни цієї країни, не протягнемо їм руку. Приходьте в мистецький арсенал від сьогодні і до 1 березня. На наступному тижні, знову повторюся, за допомогою Асоціації ветеранів «Альфа» від нас іде черговий караван допомоги в бік Добропілля, де малюки, немовлята потребують їжі, питної води, дитячого харчування, памперсів, дорослі, і діти також потребують теплих речей. Ми все це передамо адресно завдяки нашим відважним альфовцям. Вони повезуть на передову теплі речі. Глядачі еспресо і обов'язково приходячи на арт-проект до мистецького арсеналу, їм не важко буде захопити і допомогти малечі з зони АТО, яка перебуває тією ж сумішю і тими ж памперсами, а також захоплять кілька пар панчох і шкарпеток для бійців із зони АТО або іншого, що вони потребують. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, хто, повертаючись до проекту «Вікна», хто був ініціатором його і звідки взагалі черпалося натхнення і як воно втілювалося? Ми за минулий рік провели близько 14 арт-проєктів. Багато з них було заплановано і мало шанс не відбутися, оскільки ми такі також думали про те, чи варто в такий важкий час проводити щось пов'язане з мистецтвом. Ви знаєте, варто. Ці проєкти потрібні людям. Проєкт «Вікна», він такий вимріяний, виношений і музейниками, які просто щасливі від того, що їх експонати мають шанс бути побаченими в розкішному, величному просторі мистецького арсеналу. Він був виношений і Петром Гончаром, який знімав ці вікна, і навіть не сподівався, він також говорив, що він не сподівався, що цей проєкт може втілитися. Але він перевершив не лише очікування кураторської групи музейників і очікування відвідувачів. Всі шаленіють від побаченого, тобто це такий ефект несподіванки, ще раз підтверджує те, наскільки затребуване мистецтво, і особливо воно затребувано в такий важкий час. У нас величезна освітня програма, де проходять лекції про мистецтво, про наївне мистецтво, про професійне мистецтво, де виступають найвідоміші куратори, найвідоміші мистецтвознавці і митці. У нас величезна музична програма. От я і сьогодні, можливо, хтось не хоче мерзнути, прогулюючись по вулиці, приходьте в мистецький арсенал. Там сьогодні буде чудова музична програма. О 4-й годині буде безкоштовна лекція для всіх охочих. Щоденно, щодві години у нас проходять безкоштовні екскурсії. Так що я всіх закликаю, приходьте в мистецький арсенал. Там тепло, розумно, красиво і затишно. І приносьте з собою для тих, хто так потребує вашої підтримки, все, що ви тільки можете дозволити собі принести, щоб врятувати нашу країну. Сподіваємося, вас почують наші глядачі каналу «Еспресо». Дякуємо, що прийшли до нас. Дякую, що організовуєте подібні музейні арт-проекти, як нинішні, які, я нагадаю нашим глядачам, відбуваються в мистецькому арсеналі. До нас приходила Наталя Заболотна, генеральний директор мистецького арсеналу.